Прокурор Віктор Арсенюк під час судового засідання подав клопотання про продовження терміну запобіжного заходу. В разі застосування до обвинуваченого більше ніякого запобіжного заходу, він може переходитися від суду. Він на сьогодні оскільки чудово усвідомлює, що в разі доведення його вини, він може загрожувати міра покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Окрім того, згідно практики Європейського суду з прав людини, зокрема у справі Ліков проти Болгарії від 26.07.2001 року, суд зазначив, що суворість передбаченого покарання є суттєвим елементом при оціненні ризиків переховування або повторного вчинення злочинів. Підозрюваний у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель двох людей, четверо травмувались в ніч з 29 на 30 травня, з заявою прокурора не погодився. Щодо повторного вчинення злочину, хочу нагадати, чи загрози тих злочинів, що нагадати, що не було жодних притягнень взагалі за все моє життя. Адвокат Романа Миколаєва каже, не зміг отримати доступу до речових доказів справи. Я вважаю, що була розв'язана прямо інформаційна кампанія по звинуваченню Миколаєва. Прокурор, який присутній в судовому засіданні, зокрема на телебаченні, стверджував, що автомобіль КАМАЗ нібито знаходився на узбіччі, і Миколаєв, який був в нетверезому стані, у нього врізався. Це взагалі, ну, якби міняє картину. Зараз в обвинувальному акті зазначено, що автомобіль КАМАЗ все-таки знаходився на проїжджій частині. Суддя у справі Романа Миколаєва Володимир Навроцький, заслухавши прокурора та адвоката підозрюваного, йде до нарадчої кімнати. Через півгодини зачитує ухвалу. Суд дійшов до висновку, що підстав для зміни обвинувачення Миколаєва міри запобіжного заходу на інші більш м'які запобіжні заходи не вбачає. Роман Миколаєв перебуватиме під вартою до 15 лютого 2019 року. За словами судді Володимира Навроцького, до судової канцелярії надійшли два цивільних позови від власника причепу лісовозу із проханням моральної та матеріальної компенсації у розмірі 20 000 гривень. Та представників Хмельницької міської ради з проханням відшкодування майнової шкоди. За рішенням суду цивільні позови відхилені. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.